сна, знайдете в сім, ти сповити нам, мовля, що його чекає нині хвір, хвір, звучена земля. Сьогодні радості багато, вона прийшла твори. Різдво – це справді наше свято, це свято дітвори. Ти народила спільне щасло, малесеньке дитя. І сьогодні дня стало незасно, бо не кане з неба час. Ангел світлі ніжно мовив, налякайте Вифлеємі, бо народився Спаситель вам. Ту ніж на полі доглядали свої отари пастухи, як почули вони з неба спів небесних голосів, на вершини слава Богу, а ми людям на землі. Та йде, що на всі дні ніяк не схожі. Назвали в честь Христа, у Вифлеєм зійшов Син Божий і Сином людським став. До ясно і здраве, до Христа обійний дім. Ми з молінням та спустями зараз ще усім подібні. А ніхто з нас не дремає, не заплющує очей. Хай спів радісний лунає, спляче збуджує людей. Різдво Христове, яке це свято, пісні усюди, вітань багато, у бідних ясно та на соломі, ходив Спасія не в царській домі. Ходив, щоб радість прийшла у хату і вчив любити не тільки брата. Жив для людей і жив правдиво, сіяв хворих, звершав їм диво. Христос родився, родився в небо дарунок дати, за це Ісуса прийшов страждати, і кров невинну за Христа пролити, щоб кожен вірний міг вічно жити. Помоги радість відібрати, коли в серці Бог живе, нехай з тільком з вами свято, за десяти поклата і в небою пісні плеве. І ось тому сьогодні співа, і не смокати, Богорі, Христос родився,